Власники США позиваються проти німецьких компаній Robert Bosch і Volkswagen. Кажуть, Bosch виробляв технології, що дозволяють занижувати показники при дослідженні рівня шкідливих викидів. Позивачі посилаються на переписку між компаніями, яка викриває змову. Volkswagen знав про те, що рівень викидів їх дизельних машин перевищує норму, і замовив у Bosch обладнання, яке б дозволяло це приховати. Автовласники кажуть, що Bosch і досі продає Volkswagen сотні тисяч таких пристроїв для автомобілів у США. Ірина Мілошевська, Андрій Городиський. Новини на Першому.